Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже швидкий та простий пиріг з горіхами та згущеним молоком. Окрім тіста, для його приготування мені було необхідно лише 2 компоненти. І на мою думку, немає нічого смачнішого до сніданку, ніж отакий шматочок пирога. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Для приготування смачної пісочної основи я беру вершкове масло кімнатної температури, дрібку солі та цукрову пудру. І тепер необхідно просто лопаткою вмішати цукрову пудру в масло. Можна це робити за допомогою міксера на невеликих обертах, але лопаткою я справляюсь чудово. В цьому рецепті я полюбляю цукрову пудру, а не цукор, тому що цукор останнім часом, я помітила, погано розчиняється. І коли я досягла ось такої однорідної консистенції, можна зупинитись. Тепер до тіста я вбиваю 1 яйце. Яйце теж повинно бути кімнатної температури. І тепер яйце теж треба вмішати в масляну суміш, теж я це роблю без допомоги міксера. Дуже довго я не вмішую, до більш-менш однорідності цього буде досить. Далі я додаю борошно. Борошно я обов'язково завжди просію, щоб тісто було насичене киснем, тоді воно буде більш пухке та м'яке. На цьому етапі тепер точно нічого довго вимішувати не потрібно, лише я збираю в крихту борошно і потім вимішую ще трошки руками, навіть теж не вимішую, а так його збираю до кубки та й усе. Тісто до холодильника я не буду класти, воно в мене не липке. Але якщо у вас в приміщенні спекотно, можете ненадовго, хвилин на 20, покласти тісто до холодильника. Тепер аркуш пергаменту я злегка присиплю борошном та зверху викладу тісто. Спочатку я трохи розподілю його руками, потім зверху накрию ще 1 аркушем пергаменту та буду розкочувати. Розкочувати я буду до діаметру, який на 3 см більше моєї форми. Форма в мене діаметр 21-22 см, тому розкочувати коло я буду трохи більшим. В процесі розкочування необхідно приміряти, і коли досягнете необхідного діаметру, можна зупинитись. Ось тепер мене все влаштовує, діаметр підходить, і я дно роз'ємної форми підкладаю під самий низ. Верхній аркуш тепер я обережно знімаю, але знімається він дуже добре. Тісто злегка притрушую борошном, тому що я його трошки зараз буду складати, щоб воно не злиплось. Тепер трохи загинаю кінці до тих пір, поки не буде видно ось те дно форми. Це десь буде 2-3 см. Тепер просто зверху одягаю ось це роз'ємне кільце. Не забуваємо зафіксувати і піднімаємо наші краї, щоб у нас утворились такі бортики. Ось так, все дуже просто, легко, можливо, це якось виглядає складно, я так не думаю. Це дуже-дуже швиденько все виходить. Ось така вийшла основа, і лише тепер я її відправляю до холодильника, поки я буду займатися горіхами.
Тепер беру горіхи, попередньо їх очистивши, і я їх не підсмажувала, просто сирі. Перекладаю до чаші блендеру та буду подрібнювати. Подрібнювати я їх буду трошки, буквально пару обертів, щоб це було не борошно, а ось таке, дивіться, зі шматочками. Діставши з холодильника основу в формі, я її ось так вилочкою підрівнюю, щоб краї були однакової висоти. Трохи де опускаю, а якщо десь занадто високо, я так відламаю вилочкою шматочок та приліплю його до тієї частини, де набагато нижче. Плюс-мінус десь сантиметри 3 висотою я зроблю. Ось так в результаті нескладних маніпуляцій в мене вийшло. Перемелені горіхи я просто пересипаю на тісто, одним шаром розподіляю рівномірно, щоб вони просто лежали рівненько. Зверху заливаю згущеним молоком кімнатної температури. Чому кімнатної? Тому що так воно буде легше розподілятись, а якщо буде з холодильника, то воно буде досить туге. За необхідності трохи допомагаю згущеному молоку лопаточкою. Не перемішую, ось так як вилила, так і розподіляю. Ось в такому вигляді я відправляю свій пиріг до духовки, розігрітої на 180 градусів, на 30 хвилин. Через 30 хвилин я витягаю. Ось така начинка, вона трохи рідкувата, тому що пиріг дуже гарячий. Одразу не ріжу, залишаю у формі, поки не вичахне. Орієнтуватись про готовність також можна по карамельному кольору згущеного молока. І коли пиріг вичах, в мене він, правда, ще трохи тепленький, можна знімати форму. Форма знімається дуже просто, без додаткових зусиль. Переміщається на дощечку теж дуже легко. Пиріг, я вважаю, взагалі безпроблемний і виходить у всіх. Зараз я покажу вам його розріз, він просто неймовірний. Але коли він повністю вичахне чи буде з холодильника, він взагалі буде рівненький-рівненький. Зараз в мене ще згущене молоко трохи таке м'яке. А я вам бажаю смачного чаювання та незабутніх відчуттів. Смачного, друзі!